Усі ми сусіди, якщо без секретів, 100% я вам докладу. Хоч ти з країни розумних ведмедів, хоч ти з країни дурних какаду. Усі ми сусіди, по дому повёсы, типа сусвете, бярыце вышэй. Можаш со мной гаварыць па-японску, хоць і не маю я вузкіх вачэй. Суседа, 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 мы с тобою суседы в тёмном свете. Суседа, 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 и в нашем свете нам порушите. Любишь своё, зразумей и чужое. Любишь чужое, шануй и своё. Просто як лён, як жніво золотое, просто і ясно, як хлеб і вино. Суседи, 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 ми з тобою суседи по сусвете. Суседи, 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 і в гэтым сусвете ми близькі. Захочеш і в гості поїдеш до Мінська, Варшави чи до Анкари. Усі ми до певної міри сусіди, 100% хоч що говори. Сусіде, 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 ми з тобою сусіде в цьому світі. Сусіде, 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 і в нашому світі. Сергей Михалук, Лявон Вольскі і Александр Кулінковіч. І перше питання до вашого так званого зорного трио. Чому ж гэты проект называется «Крамбамбуля»? Ну, тому что... Я... Добра. А тепер хочеться одразу почути отказ на два питання. Перше. Які ваші творчі пляни? І друге. Пожадайте, калі ласка, што-небудзь слухачам нашае праграмы. Ну, што я магу сказаць? Можа, ты, Сярожань? Ну, это, гадаем, каб ва ўсіх... Дзякую. А цяпер слухаем музыку.